А ми і ви дізнаєтеся про головне. І для обговорення нашої першої теми, зокрема про екологічну проблему, яка сьогодні є у парку Знесіння, це неприємний запах. До нашої студії ми запросили гостей. Це член громадської ради громадської організації «Відродження Знесіння» Остап Доскін та засновник громадської організації «Відродження Знесіння» Андрій Побурко. Я вас вітаю. Добрий вечір. Будь ласка, сідайте. Вітаю, добрий вечір. Будь ласка, сідайте. Нашим глядачам я хочу нагадати, що ми працюємо у прямому ефірі, отож ви також можете долучатися до нашої розмови. Набирайте номер, який зараз бачите на своєму екрані. 298-71-91. Що ж, шановне товариство, перш ніж ми розпочнемо нашу дискусію, розмову, ваше бачення цієї проблеми, я пропоную подивитися коротенький відеосюжет наших колег із служби інформації. Після цього ми продовжимо нашу розмову. Отож, увага. Мешканці Знесіння обурені, жити в смороді їм вже не сила. Тому терміново зібрались напрацювати план рішучих дій. Цього року дощів не було, але то було страхіття. Це було практично не тільки вночі, але й вдень вже. Із сильним смородом громадська організація «Відродження Знесіння» бореться роками. Активіст Остап Доскіч певен, запах горілого пластику чути через несанкціоноване спалення стихійних сміттєзвалищ, розташованих на території Знесіння. Утруднює дихання ще й аромати в лапках від застарілих очисних споруд, котрі працюють не наповну. Потрібно першочергово реконструювати наші очисні споруди для того, щоб забрати принципове питання запаху в нашому мікрорайоні. Після того братися вже за каналізаційні мережі, які є і які не є поділені, де є лівньова каналізація і де є промислова. Люди скаржаться, що втомились жити в промисловому мікрорайоні. Мешканці певні, підприємства потрібно перенести за межі міста. Коли за Радянського Союзу не було якби фактично генплану міста, місто розвивалося і заводи не всі винесли. Лікарі, які живуть тут в районі, дослідили, що тут захворювання на 30% більше, в тому числі онко, ніж в інших мікрорайонах міста Львова. Своєю чергою представники влади щодо нагального вирішення проблеми смороду голослівних обіцянок не дають. Все повинно відбуватись згідно з технологіями. Перш за все, потрібно побороти запах нечистот. Для цього планують залучити європейські кошти і, що найголовніше, досвід. Якщо говорити про запах, то в першу чергу треба на основних точках, а їх є декілька по місту Львову, поставити спеціальні установки, які би дозували попадання контрагентів, які будуть нейтралізовувати запах. І це, на мою думку, є оптимальне вирішення, тому що воно є в старих містах Франції, в старих містах Польщі. Самі ж мешканці Знесіння налаштовані дуже рішуче. Щоб не дихати нечистотами та привернути увагу до проблеми, готові навіть перекрити дорогу. Що ж, ми щойно мали можливість подивитися такий інформаційний сюжет, дієвими особами ви і є цього сюжету. Але тим не менше, зараз у нас є можливість більш детальніше обговорити справді цю проблему, яка вже, ну так м'яко кажучи, я розумію, дістала мешканців Знесіння. Розумію, що саме у цьому мікрорайоні Знесіння, пане Остапе, ну людей ця проблема справді вже допікає до того, що люди просто терпіти не можуть, я так розумію. Знаєте, це питання не теперішнього часу. Цією проблематикою ми займаємося вже роками. І цей нестерпний запах, який є вдень і вночі, призводить наших мешканців, що вони просто страждають і мають проблеми зі здоров'ям. Тому що ці запахи, вони не є контрольовані нашою місцевою владою. Це є основне питання, і цей запах не тільки розповсюджується тут в нашому мікрорайоні, він вже і поширюється на цілий Львів. Так що результатом цього запаху це є... От що є першопричиною цього, м'яко кажучи, дискомфорту?
Це дискомфорт, який є в нашому мікрорайоні, в тому числі у місті Львові, це є те, що треба зробити, оновити знову ж таки наші там очисні споруди, які є, і правильно зробити по підприємствах, які скидають свої очисні або після виробництва стічні води в каналізаційну систему міста Львова. І це треба поставити дуже чіткий і жорсткий контроль над тим, щоб не було запаху у нас в нашому місті Львові. Що ж, ми обов'язково повернемося ще до теми обговорення того, як маємо справді рухатися, щоб цю проблему вирішити. Але, пане Андрію, наскільки я правильно зрозуміла, що не тільки очисні споруди є причиною цього запаху нестерпного, зокрема у мікрорайоні, де є парк знесіння? Так, звичайно, ще є такі стихійні сміттєзвалища, де підприємці, які десь недалеко працюють, щоб не вести і не платити кошти на грибовичі, вони везуть туди і палять. Ми вже навіть відслідковували, знаємо місця, де це є. Виїжджала екологічна там лабораторія, робили заміри. Ми зараз разом з громадськістю контролюємо цей процес і стараємося контролювати. Звертаємося до влади, щоб поліція виїжджала і дивилися, щоб не було більше таких стихійних сміттєзвалищ, які вони запалюють, і воно потім ще до тих запахів, які нестерпні, ще додається угарний газ і такі тліючі різні пластмаси і різні речовини, які завозять відходи від виробництва, які знаходяться недалеко від цього місця. Що мені підказують, що нам телефонують, і я пропоную послухати нашого глядача. Алло, добрий вечір. Сказати надалі і побажати, я неодноразово говорю, що повинні бути присутні правоохоронні органи. В першу чергу тим має займатися прокуратура. Того ніколи не було зроблено, вже на протязі років. Значить, де укриття? Йде, значить, геноцид. Отравлення людей відпрацьованим азотом і сірководним. Це пряме порушення закону. Має бути, слідчі прокуратури призначити судову екологічну експертизу. І в кінці кінців дати львів'янам відповідь, хто це робить. Тому що, ідентифікація цього смороду одна і то сама. Це одне підприємство. Говорить, що це дріжджзавод. Має бути порухана справа проти цього керівника, і він має бути заарештований. От тоді буде справа порухана з місця. Має проведена бути судово-екологічна експертиза. І повинно дати відповідь львів'янам. Чи являється, чи ми можемо в цьому місті в кінці кінців жити? Дуже дякуємо. Дякуємо за телефонний дзвоник. Також шлях вирішення цієї проблеми, яка дістала цілий Львів, в принципі. Чи погоджуєтеся, що правильно це, і чи, можливо, ви також десь вдавалися до таких методів, як до звернення до прокуратури? Так. Будь ласка. Постійно звертаємося до різних правоохоронних органів, запрошуємо владу, збираємо підписи, і підписів більше тисячі відправляємо по всіх інстанціях, де тільки можна, навіть на прем'єр-міністра відправили буквально, скільки ми, 1200 підписів, так? 1200 було відправлено буквально днів 10. І знаємо, що цей документ попав в їхній секретаріат, він опрацьовується і чекаємо відповіді. І дуже дякуємо за цей дзвінок, дуже слушно, але треба. У нас є багато депутатів Верховної Ради зі Львова, треба вносити зміни до законодавства про екологію, про екологічні наслідки, якісь збитки, і треба збільшувати штрафи. Як сказав цей пан, який тільки що телефонував, що ніхто не може реагувати, прокуратура підніме справу, вони заплатять якісь там невеликі 5 тисяч, 20 тисяч гривень, а наносять шкоду набагато більше. Так що треба в комплексі правоохоронні органи і змінити законодавство в цьому питанні. Наш глядач говорив про те, що це, в принципі, своєрідний геноцид мешканців нашого міста в такий спосіб. Що ж, можливо, пане Андрію, знову ж таки, до вас це запитання. Ми розуміємо, що окрім цих причин, про котрі ви назвали, є ще одна причина – це функціонування на території знесіння нафтобази. Так, та нафтобаза ще була побудована, бо я там виріс в тому знесінні, і пам'ятаю, як колись вона працювала, і в зв'язку з тим, що
забудовується місто, розростається, її необхідно було винести за межі міста. Тому що це недавно був в Києві, в Київській області, таке екологічне лихо, де було і не люди загинули. У нас також вона горіла десь 7-8 років тому. І це питання треба ставити і виносити, бо це небезпечний об'єкт, який другого класу небезпеки. І живуть люди поруч, ніяка санітарна захисна зона не є збережена. Зрозуміло. Андрію, на яких умовах ця нафтобаза сьогодні там функціонує? Чи є у вас, можливо? Остапе, перепрошую. Так. Ви знаєте, нафтобаза, от вона функціонує, в принципі, загалом, і на яких умовах тоді можливо? Тобто, чи є запитання у вас до її функціонування, чи є якесь бачення того, як вирішити цю проблему, щоб дійсно такий екологічно важливий, але тим не менше і небезпечний об'єкт у нас функціонував практично у центральній частині міста? Ми маємо невтішний приклад, який біля Києва була техногенна і така катастрофа, де постраждало дуже багато людей. І тому такі підприємства, як нафтобаза, ще на території Львова, яка недалеко від центру міста знаходиться, і в нашому мікрорайоні, це є дуже небезпечний вид діяльності, як нафтобаза. Тому що її треба виносити за межі міста і не робити таких речей, щоб наших мешканців, щоб мешканці не вдавалися до таких наслідків, які може отримати не тільки наше знесіння, а й ціле місто. Тому ми ініціювали і хочемо ініціювати далі зняття промисловості на території нашого мікрорайону. Тобто ви стратегічно плануєте, бачення у вас є те, щоб вивести ці об'єкти за межі цього мікрорайону? Ви знаєте, ще раніше це ж була як промислова зона. Так. І статус промислової зони треба звідси зняти. З цього мікрорайону, тому що тут дуже багато людей проживає. Ми тут маємо нестерпний запах, який видає не тільки там від нафтобази, очисні споруди, від каналізаційної системи, яка невдосконалено працює, тому що туди багато підприємств підключених, які мають мати на кожному зі своїх підприємств мають мати локальні очисні споруди. На жаль, не всі підприємства в нашому місті Львові мають ці локальні споруди, щоб забезпечити нормальний вихід стічних вод в каналізаційну систему. Ми обов'язково повернемося ще до цих слів, про котрі ви говорили, саме про те, як можна контролювати взагалі усі ці підприємства, які працюють в цьому мікрорайоні, і їх, скажімо так, совісне ставлення до їхньої роботи, після того, як послухаємо нашого глядача, тому що у нас знову є телефонний дзвоник. Алло, добрий вечір, ви в ефірі. Добрий вечір. Так, слухаємо вас. По-перше, треба було б зібрати міську раду, це раз, запросити науковців, політеха і плюс медиків. Розумієте, ви кажете, що ви пишете уряду. Для чого писати уряду, якщо це місцева проблема? Писати треба, нічого немає проти. А тепер де взяти гроші? От я чую, що Міжнародний банк дає нам якісь мільйони, і ще зарубіжні організації. Так зверніться до Європи і скажіть, що так-то і так-то, супер проблема, можете ви нам допомогти чи не можете? Можемо, все, і вперед! Дуже дякуємо, будь ласка, можливо, вас. Дякую за питання. Ми підготували звернення до науковців, до медиків. Більше того, в нашому районі живуть і ті науковці, і медики, які досліджують і знають цю проблему. Наша громадськість запросила Олега Синютку. Минулого тижня він у нас був, в попередньому сюжеті було це вказано. І ми створили робочу групу, він особисто створив, де запросив науковців, медиків, керівництво нафтобази, керівництво Львівської залізниці та інших зацікавлених державної надзвичайної ситуації, управління екології та інші. І це буде питання вирішуватись на протязі 2 тижнів. Буде ця комісія, буде працювати, буде громадськість, і в нас будуть вже попередні результати, про які ми повідомимо.
Ми так розуміємо, що ви є саме тими ініціювали от винесення цієї проблеми на такий рівень публічності для того, щоб все ж таки про смурід у Львові говориться вже роками. Ми згадуємо, до прикладу, 2012 рік, коли відбувалося у нас Єврочемпіонат у Львові, то все ж таки ця проблема десь вона навіть можна казати була відпала. Тобто її вирішити практично можна. І від бажання тут багато залежить. Так, Андрій? Перепрошую, Остапе. Під час Євро-2012 наші можновладці додавали в каналізаційну систему хімію, яка гасила цей запах. Для того, тому що до нас приїхало дуже багато іноземців, щоб не було такого запаху. І під час Євро-2012, буквально два тижні, запахів не було чути. За того, щоб зробити такі речі, це не є це не є вирішення цієї проблеми. Це є тимчасові рішення. Усунення її тимчасово, які вдавалася наша там влада до таких проблем. Тому, щоб вирішити комплексно це питання, це треба братися в першу чергу за самі очисні споруди, за систему каналізаційну, яка є в місті Львові, і звертатися до підприємств, яким даються дозвола. Вони повинні мати дозвола на роботу тільки тоді, коли вони будуть мати встановлені свої локальні очисні споруди. Тоді ми припинимо цей запах, який ми маємо не тільки в нашому мікрорайоні, а й в цілому в місті Львові. В який спосіб от ви ведете, можливо, контроль того, як оці підприємства, які працюють на території цього мікрорайону, все ж таки модернізовують ці свої очисні споруди і дбають про те, аби не просто було комфортно львів'янам, але й здорово, тому що йдеться не тільки про дискомфорт, запах поганий, а те, що воно впливає на якість життя і на здоров'я. Тобто, чи ведеться у вас контроль, чи бачите ви, як змінюються ці підприємства, які працюють? Ми були на минулого тижня на водоканал, збирав таку нараду підприємств, і ми були в тому числі на такій нараді, де на тій нараді були озвучені такі питання щодо локальних очисних споруд на кожному підприємстві. І кожне підприємство, їх є багато в нас у Львові, звітувало, що вони там зробили і на якому етапі в них є ті чи інші там питання, що стосовно там тих локальних споруд. Наша водоканал проводить там, на тих підприємствах, так звані, виїжджає туди інспекція, де проводить заміри і аналізи тих стічних вод, які йдуть від підприємств. І, на жаль, вони перевищують норму, яка є допустимою по законодавству. Тому тут з нашої сторони, як від громадського об'єднання «Відродження», «Знесіння», ми ведемо і хочемо робити контроль над такими підприємствами, щоб вони не перевищували викиди стічних вод в центральну каналізаційну систему міста Львова. Зрозуміло. Підказують, що нам знову телефонують, слухаємо нашого наступного дозвонювача і будемо вже підсумовувати нашу зустріч. Алло, добрий вечір. Добрий вечір. Так, ми вас слухаємо. Будь ласка, ми вас слухаємо. Добрий вечір. Слухайте, у мене є пропозиція. Дивіться, на цей час дуже багато всяких робіт таких, і все нема грошей. А я би хотіла, щоб ви на передачу запросили тих людей, які керували майном, такі багатюшні заводи позакривали, люди голодували, де ті гроші? І де вони поділися, що тепер на цей час, що і війна, і недостатки, і все з людей збирають, і все подорожчало. А питайтеся на вимоги, де він
подів гроші за то майно, він керував майном в той час. Дуже дякуємо. Ось такий телефонний дзвоник. Ну, це, напевно, якщо перефразувати запитання нашої гості, це ми розуміємо, що люди вже втомилися від тих обіцянок. Обіцянок змінити життя на краще, воно тільки обіцяється, нічого з цього не робиться. Як реагують, до прикладу, ті народні обранці, котрих ми вибирали, знову ж таки, на от такі проблеми, про котру ми сьогодні говоримо у нашій студії? Будь ласка, кожен з вас буквально по репліці. Ну, ми звертаємося до всіх обранців, дехто відповідає, а дехто не відповідає, тому ми, нас громада якби делегувала, і ми зайнялися тим питанням. Ви знаєте, нам треба змінювати, бо за цей час, а зараз ще й нелегкий час, бо ми маємо ще й війну в країні, треба змінювати і діючих депутатів, і не тільки місцевих, а й обласних рад, для того, щоб завести туди нових потенційних і енергійних людей, щоб вони мали право вирішити ці питання. Тому що за тих, за останній період часу нічого не було зроблено. Одні обіцянки, але нічого не зробилося дієвого. Тому що за останній період часу ми маємо ще більшу ситуацію по тих запахах, яка була, якщо взяти там з 2002 року по 2010, такого запаху ще не було. Це зрозуміло, що ця проблема, вона просто як снігова лавина, вона тільки накручується і збільшується, про що ви говорили, так як і зі всіма проблемами. Громада і повинна контролювати. Вирішення її нагальне, так, справді. Громадськість повинна контролювати від підприємств, які роблять і скидають свої стічні води в центральну каналізацію. Треба дуже мати чіткий контроль над тим і зробити на наших очисних спорудах, зробити таку модернізацію, щоб вони мали право опрацювати ці відходи, які вони приймають на себе. Що ж, я дуже дякую вам за участь у нашому ефірі. Хочеться побажати справді, що ну нема нічого неможливого. Є тільки брак бажання, або навпаки, якусь ширму собі люди придумують, щоб за оцими голосними словами проходити до влади. Дякую вам, бажаю тільки успіху, а з глядачами побачимося після короткої паузи. Михайло Вербицький є автором 12 оркестрових рапсодій, 8 симфонічних увертюр, 3 хорів, 2 полонезів, музики до близько 20 драматичних вистав. Ха-ха-ха! У мене така знахідка – це торба Тараса Гаврика. Ну, подивимося, що він носить. Це якась ляшка з водою. Ха! Це пудра. Так. Паспорт і кожен року народженців. Ха, старий, я так і думала. Розщепірка. 10 гривень, небагато. Так, тут ще якісь квитанції про оплату комунальних послуг. Щітка. Щітка до волосся. Вже не думаєш, що чоловіки що? Не розчісуються, чоловіки не п'ють воду чи на телебаченні потрібно ходити за асфальцованим, а не припудрованим. Не налякаєш. Головне, знаєте, щоб жінка не залізла тобі в душу. А в сумку, то, будь ласка, в проєкті «Доброго ранку, Львові» ми відкриті для вас. Усі секрети вже завтра. Вітайтеся разом з нами і вітаю всіх тих, хто тільки-но до нас приєднався. І далі у прямому ефірі програми «Вечір у Львові» ми продовжуємо вас знайомити із Львівською політехнікою. Сьогодні мова, зокрема, піде про Інститут права та психології. І з цього приводу до нашої студії ми запросили заслуженого юриста України, доктора юридичних наук, директора Інституту права та психології Національного університету «Львівська політехніка» Володимира Ортинського. Будь ласка, проходьте.
Добрий вечір. Доброго вечора. Я вас вітаю. Будь ласка, сідайте. Нашим глядачам нагадуємо, що ми працюємо у прямому ефірі. Ви також можете долучатися до нашої розмови. Набирайте номер, який зараз бачите на екранах, 298-71-91. Отож, пане Володимире, насамперед, напевно, для наших глядачів варто розповісти про інститут. Головна його ціль, головна його мета, головна його ідея, з котрою ви працюєте вже роками. Ну, якщо говорити про роки, то це не багато років. Ми працюємо 5-й рік. Ну, це достатньо, щоб говорити і про результати. Права та психології Національного університету Львівська політехніка створений 5 років тому. Але якщо вдатись в історії, чисто так, штрихом, то треба сказати, що 175 років заснування політехніки. Першим ректором, керівником цього навчального закладу був юрист. І вже тоді була кафедра, яка займалася юриспруденцією. Тобто це була технічна школа, в якій вчили права. І через 170 років ми повторили і відтворили, ну, це умовно так відтворили, ми створили нову інституцію і навчальний заклад, який на сьогоднішній день готує спеціалістів з права, психології, журналістики, судової експертизи, та ми також здійснюємо магістерську підготовку керівників вищих навчальних закладів, взагалі керівників навчальних закладів. Навіть така спеціальність. Навіть є така спеціальність. Це для майбутніх керівників, це є із сфери управління, це майбутні директори шкіл, їхні заступники. Тобто ті люди, які займаються керівництвом в освітянському просторі. Що ж, нам вже телефонують і пропоную послухати нашого глядача. Алло, добрий вечір. Добрий вечір, Рибій Павло. Дуже. Скажіть, будь ласка, як з вашої практики, досвіду і так далі, от були люди перед тим зі смородом, на кого треба подавати позов, щоб отримати відшкодування за моральну чи немайнову шкоду, за такий дискомфорт? На міську раду, там на підприємство? І чи були взагалі такі випадки? А також скажіть, будь ласка, чому за минулий рік ваша громадська приймальня так і не запрацювала? Дуже дякуємо, ось такі практичні запитання. Давайте я почну з кінця. Щодо громадської приймальні, у нас немає такої інституції, як громадська приймальна. Ми створили, і запрацює вона буквально через якийсь там тиждень-два, безоплатну юридичну консультацію для населення, для тих, хто не має коштів наймати адвокатів, для тих, хто не має коштів для того, щоб проконсультуватися з юридичних питань. Ми на громадських засадах за власний час викладачів та студентів хочемо зробити таку доброчинну послугу для населення. І ця громадська приймальня, як назвав колегам, я йому дякую за запитання, вона запозиція не приймальня, це безоплатна юридична допомога населенню. Тепер щодо відповідальності осіб, воно до освіти дещо не має відношення, але як юрист можу сказати, що відповідальність лягає на безпосередніх винуватцях. І звертатися в суд потрібно з тим, щоб їх притягати до відповідальності. До тих, хто не виконує свої обов'язки, або виконує їх халатно, або безвідповідально, ну і так далі. Але це питання не освітянське. Що ж, підказують, що нам знову телефонують. У нас цікава тема, тому я пропоную послухати і наступного нашого додзвонювача. Алло, добрий вечір. Добрий вечір. Це Григорій. Ну, що хочу сказати. Якось дивно. І правова система ви виховуєте, верніше вчите, і плюс психологія. Ну, це немає нічого між собою спільно, психологія і це перше. Друге, що я хочу сказати, я вже не раз ставлю питання, чому в наших школах не викладають предмет психології. І те саме у нас і в вашому університеті психологію як предмет не вивчають ці студенти, не виключно. Математик, фізик і так далі. Психологія як предмет повинні вивчати всі, тому що психологія дозволяє успішно вчитися. А, наприклад, далі. Основи сім
сімейного життя. Наші студенти також не вивчають. Теж нонсенс. Як таке може бути, що студенти зеленого поняття не мають, що таке сімейне життя? Я вже не говорю про сексуальну культуру, то взагалі у нас заборонена тема. А ви як психолог, ну, я правда сумніваюся, що ви психолог. Я юрист. Дякую. Я юрист. Дякую, пане Григорію, за запитання. Будь ласка. Я відповім на це запитання, але не в такому плані, як говорив дозвонювач. Скажу, що психологію вивчають в дуже такому вузькому плані всі, хто навчається в Львівській політехніці. І ми вважаємо, що та кількість годин, можливо, є замалою. І поєднання юриспруденції, психології, журналістики. Так. Знаєте, кожен навчальний заклад, він характеризується двома основними речами. Перше – це матеріальний стан тих приміщень, обладнання, тобто готовність на чомусь навчати. І друге – це науковий потенціал навчального закладу. Якщо, скажімо, на сьогоднішній день з юриспруденції в нашому навчальному закладі, інституті права та психології, є найміцніший науковий потенціал західного регіону України, і у нас по кількості докторів юридичної науки в Західній Україні ніхто не перевершив, і абсолютно ми розпочинаємо нову лінію – це готувати психологів, і також у нас вже є декілька докторів наук, кандидатів психологічних. Тобто є з одного боку науковий потенціал, а з другого боку величезні матеріальні обладнання, приміщення, те, що дозволяє навчати. І зрозуміло, що оце поєднання, не треба поєднувати юриста, психолога. Звичайно, що юрист повинен бути і психологом, але ми готуємо професіоналів в своїй галузі. Ми вибрали 5 напрямів і невтомно йдемо по цьому шляху. По шляху вдосконалення навчально-матеріальної бази і тих людей, які займаються наукою, які можуть передати свої знання студентам. Володимире Львовичу, скажіть, будь ласка, виклики сьогодення, які от справді сьогодні мають бути юристи, психологи, журналісти, ці спеціальності, котрих ви навчаєте сьогодні? Ви знаєте, я своїм кредом завжди вважав, що кожен навчальний заклад повинен готувати професіоналів своєї справи. І наш випускник, це наші тенденції основні, наш випускник повинен бути конкурентно здатним і конкурувати з випускниками європейської школи, якщо наш юрист, якщо наш психолог, педагог, судовий експерт буде запрошуватись на роботу в Європу, то ми тоді скажемо, що ми займаємося і ми йдемо по правильному шляху. Бо якщо наших спеціалістів не будуть запрошувати нікуди, а ми будемо варитися в своєму соку і плодити, перепрошую, безробітних, ну тоді такої освіти, напевне, не потрібно ні в якому навчальному закладі. Тому ми працюємо над тими речами, які б допомогли нам бути конкурентними в освітянському просторі не тільки там України чи там Львівської області. Тоді хто вам в цьому допомагає? Тобто чи берете ви ці досвіди європейські? От яким чином ви так слушне запитання? Дійсно, вивчати досвід зарубіжжя потрібно і обов'язково це треба робити, тому що у нас є чому повчитися. Це треба сказати. І наші випускники Львівської політехніки в технічних напрямах є потрібними як спеціалісти за кордоном. І ми можемо сьогодні сказати, що Львівська політехніка має серйозні традиції, серйозні надбання і здобутки у сфері підготовки спеціалістів. Ми так само хочемо це зробити і в юриспруденції, і в психології. І для того серйозно працюємо із зарубіжними колегами. З поляками, німцями. Ну, найбільше, напевне, з поляками. У нас є контакти і з американцями, але нам все-таки ближче наші сусіди поляки, і ми з ними дуже тісно співпрацюємо. І Львівська політехніка має цілий ряд угод з європейськими закладами високого рівня. Що ж, про це можна би було ще справді дуже довго тема, говорити, так, але хочу повернутися до конкретики і саме поговорити про судових експертів. Ви чи не єдиний сьогодні вуз, який виховує оцю категорію спеціалістів?
Так, ми єдиний вуз, який готує судових експертів і інженерно-технічного спрямування. Судових експертів готували, як правило, юридичні школи і в Харкові, і в Києві, і в Одесі. Але це спрямування тих експертів було поглиблене вивчення криміналістики, це була експертиза зброї, холодної зброї, вогнепальної зброї, ну і все, що стосується криміналістики. Ми пішли по шляху тому, що ми будемо готувати, і готуємо вже третій рік, готуємо експертів з інженерно-технічних напрямків. Це експертиза в будівництві, в автотранспорті, ну, почерпознавство і такі більш, скажімо, дрібніші види експертиз. Ми паралельно вивчаємо, але основний наш напрям – це підготовка судових експертів і інженерно-технічного спрямування. Чому ми це вибрали? Та тому, що у нас прекрасна база, прекрасні лабораторії Львівської політехніки, плюс наші юристи, плюс наші криміналісти, які глибоко знають ці процеси, і все це разом повинно спрацювати. І наші перші випуски вже про це говорять, що ми готуємо достатньо досвідчених експертів. Це не тільки спеціалісти в галузі державній. Це можуть бути працівники приватних структур, приватних фірм. Це можуть бути спеціалісти страхових компаній. Сьогодні на проведення автотехнічної експертизи, скажімо, дорожньо-транспортного приводу, можна чекати місяцями. Ті експерти, які створять приватну структуру, і зможуть за декілька годин провести експертизу, то це тільки допомогу громадянам. Це абсолютно правильно розвивати оцю конкурентну знову галузь, яка буде допомагати краще жити. Що ж, можна говорити про те, що попри, ну, Львівська політехніка, це для мене особисто, наприклад, дуже такий консервативний заклад. Але тим не менше, з ваших слів розуміємо, що ви, ну, дуже чітко йдете в ногу із часом, із вимогами. Я більше скажу, що ми сьогодні вже відкрили і докторантури, і аспірантури. У нас є спеціалізовані вчені ради по захисту кандидатських дисертацій. Наші молоді викладачі, ну, не тільки молоді, скажімо, молоді в науці, захищають успішно кандидатські та докторські дисертації. Їхні наукові дослідження впроваджуються в життя. Багато ми приложили до того, щоб у Верховній Раді розглядалися і проекти наших законів, тобто наші вчені приймають цьому участь. Ну, можливо, ми мало ще про себе говоримо, заявляємо. Ми скромно йдемо вперед, але я вже це говорив, що науковий потенціал нашого навчального закладу є достатньо серйозним. І сьогодні у нас є кафедра, де працюють від 5 до 10 докторів юридичних наук, чого немає в тих навчальних закладах, які готують таких спеціалістів. Ми робимо перші кроки по підготовці журналістів. Ми, можна задавати запитання, а чим журналіст, скажімо, любого університету буде відрізнятися, чим журналіст, який готується в нашому навчальному. Та тому що ми хочемо адаптувати і юриста, і журналіста, і психолога, в кінці кінців, до потреб виробництва. Журналіст, який знає виробництво, і у Львівській політехніці є 16 інститутів, які готують вузьких спеціалістів в галузі енергетики, машинобудування, ну і так далі, комп'ютерних технологій, архітектури. І журналіст, варячись от в цьому нашому навчальному закладі, він зможе успішно працювати на виробництві, знаючи проблеми, процеси. І так же само юрист, якщо наш випускник буде займати пост юрист-консультанта, адвоката в трудовому колективі на виробництві, то йому буде легше адаптуватись також. Ми не говоримо, що він має мати менше знань. Ні. Звичайно, наш випускник може стати і прокурором, і суддею, і адвокатом, нотаріусом, працювати в юстиції, у фіскальних органах. 9 напрямів працевлаштування. Дуже широкий спектр. Дуже широкий спектр. І ми сьогодні вийшли на спеціалізації, готуємо вже вузьких спеціалістів. Ми заключаємо угоди з судами, з органами прокуратури, з органами внутрішніх справ. І наші випускники в магістратури, які вже навчаються на завершальному етапі, вони мають вже більш вузькіший напрям. І стажуються, проходять стажування і практику в тих установах майбутньому, де хочуть працювати.
Що ж, буквально на завершення, тому що часу у нас критично мало. Знаємо, що нещодавно у вашому вищому навчальному закладі відбулися тестування всіх прокурорів західного регіону, так, нашої країни. Генеральна прокуратура вибрала Національна Юстилівська політехніка з багатьох причин. По-перше, що тут завжди принципово підходять до державних завдань. А це державне завдання і насичення комп'ютерною технікою. І спеціалісти нашого інституту права та психології в галузі юриспруденції. Тобто ми змогли організувати чесний конкурсний відбір. Два етапи тестувань прокурорів Західної України пройшли у Львівській політехніці, бо, зокрема, останній етап в суботу і неділю протестувалося дуже багато бажаючих працювати в прокуратурах. І ми провели це чесно, без будь-яких натяків на якісь корупційні прояви. Система продумана Генеральною прокуратурою і нами таким чином, щоб це був чесний відбір. І воно так і сталося. Це надзвичайно важливо. Що ж, я дуже дякую вам за цікаву розмову. З глядачами побачимося після короткої паузи. До 150-річчя від дня народження митрополита Андрея Шептицького. Благодійник та меценат. Андрей Шептицький надавав стипендії молодим українським митцям для здобуття художньої освіти в найкращих навчальних закладах Європи, а також добився в австрійського уряду допомоги для вдів-священників. Загалом на сиротинці передав 1 мільйон доларів. Посилав подарунки на писах єврейським убогим дітям, створював сиротинці, школи та лічниці. Підтримував діяльність українських культурно-просвітницьких товариств «Просвіта», «Рідна школа» та «Сільський господар». Єпархіальній бібліотеці в Станіславі, нині Івано-Франківськ, митрополит Андрей Шептицький передав 4 тисячі книг із особистої бібліотеки. Під керівництвом Андрея Шептицького певні кошти вкладались в прибуткові підприємства, акції яких котувались на європейських біржах. Прибутки спрямовувались на благодійність. Дякую, що ви залишаєтеся разом з нами. І далі ми у прямому ефірі нашого програми «Вечір у Львові» будемо говорити про ті необхідні зміни у галузі освіти для того, аби ми справді виховували достойне, патріотичне і свідоме майбутнє нашої країни. З цього приводу до нашої студії ми запросили шановних гостей. Це декан історичного факультету Львівського національного університету імені Івана Франка Романа Шуста. Вітаю вас. Та громадського діяча Михайла Лещинського. Вітаю. Глядачам нагадую про прямий ефір 298-71-91, якщо у вас будуть запитання до наших гостей. Що ж, пане Романе, до вас насамперед. Про хід реформи, яка відбувається сьогодні у галузі освіти, вона триває вже роками, і, можливо, про ті крайні, останні нововведення, які, на вашу думку, все ж таки зрушують цей процес, який би нас мав привести до хорошого результату. Дякую. Найперше, мені приємно, що мене запросили напередодні нашого професійного свята, Дня вчителя. Бачите, ми цілий тиждень будемо про це говорити. Я хочу привітати всіх вчителів, я сам вчитель, з тим великим святом, тому що вчитель у нас недооцінений абсолютно. Це одно. І я сподіваюся, що в майбутньому вчителям буде приділена значно більша увага. Щодо реформ в системі освіти, мені здається, що вони тривають перманентно, ці реформи, тому що кожен наступний уряд заперечує дії попереднього уряду. І, на превеликий жаль, часто це дуже різко відбувається. Наприклад, попередній уряд Табашника, ліквідував фактично 12-річну освіту, до якої ми йшли. Тепер ми будемо це відновлювати. Ну, вся Європа вже пройшла на цей шлях, і тут нема щось видумувати нового. Але я би хотів інше сказати, що, мабуть, наш уряд занотував до 2020 року, мені здається, чи не 60 реформ провести. Так. Дуже багато. Поляки провели 4 реформи. Але ці реформи були підготовлені і вдалими. Всі наші експерти сходяться на тому, що зараз, мабуть, єдина
реформа, яка йде чітко і позитивно, це є реформа в галузі освіти. Наприклад, запровадження зовнішнього незалежного оцінювання знань. На мій погляд, я з цим маю безпосередній контакт, це є надзвичайно великий прорив в нашій системі освіти. І мені би було дуже прикро, якщо б оті непорозуміння, які сталися з паном Лікарчуком, а я переконаний, що він абсолютно не є там причетний, а він є жертвою, можливо, якісь інтриги і так далі. Це людина чесна, і міністр про це сказав. Це була єдина, скажімо так, у нас галузь, яка була чиста, не корумпована і так далі. Тобто ми маємо, наприклад, в цьому році набір на наш факультет, наприклад, історичний. Вперше у нас є майже 50% студентів з інших областей, включаючи і Донецьку область, і Луганську, і Дніпропетровську, Черкаську і так далі. І ці діти поступили абсолютно чесно, без жодних натяків, як тут був сказав професор Рустинський. Але це завдяки зовнішній системі оцінювання знань. Але це не є єдина реформа, яка заведена. Зараз реформується вища школа. Дуже серйозно. Генеральна лінія, яку проводить міністерство, є без сумніву добра. Але є якісь непорозуміння, скажімо, в запровадженні вже окремих кроків. Ну, наприклад, цього року під час вступної кампанії вже в тракті її були змінені умови. Цього робити не можна без сумніву. І я вважаю, що якщо так далі піде, то і вища школа у нас буде на високому рівні, дістанемо автономію університетів нарешті. Міністр наш знає систему, він працював в Києво-Могилянській академії. І я переконаний в тому, що уряд, який веде нас до європейських цінностей, європейських зразків, проводить все правильно. Ну, є завжди якісь непорозуміння, але це є дрібниця. Але ми будемо підказувати, як робити краще. Це дуже важливо, до речі. Так, так. Мені підказує режисер, що до нас телефонують, тому я пропоную послухати нашого глядача. Але добрий вечір. Добрий вечір. Це знову Григорій, теж за освіту викладач фізичної культури, з вашим істориком абсолютно не погоджуюсь. Нема ніякої реформи в освіті. Вона як була радянською, більшовицькою, тоталітарною, такою вона і залишилась. Я от зустрічаюся з вчителями початкових класів, питаю, ви Сухомлинського читали? Перше відділення дітям, стопорад, учитель, да, читали, нічого ви не читали. От тому-то як педагоги, які не читають Сухомлинського, можуть виховувати наших дітей? Нонсенс повний. Дальше. Я міністру освіти кажу, як таке може бути, що 95% школярів виходять з школами хворих. Це саме студенти ваші, інваліди. Дайте пробігти 2400 метрів, вони там умруть вам на фініші. Ну про що ви говорите? Треба абсолютно міняти ту систему. Я вас запитаю про досвід Польщі, Норвегії, Данії, Швеції. Погляньте відеофільми цих освітянських програм. Нічого ви мені не покажете. І вашу мені все це також не покажете. Дуже дякуємо. Дякуємо за телефонний дзвоник. Справа в тому, що якщо б в нас була номінація найбільш активний львів'янин, то пан Григорій мав би ту номінацію відразу. Отримати. Я з ним в багатьох випадках погоджуюся. Справа в тому, що він говорить те, що він бачить, але він не знає, скажімо так, реалії, які є. Річ в тім, що зараз Міністерство освіти взяло курс, і я вже правильний курс, на те, що студент має собі вибрати сам. Чи він хоче фізкультурою займатися, чи не хоче. Університет чи іншими предметами, іноземними мовами, наприклад. А університет зобов'язаний створити умови. В нас, в нашому університеті, всі умови для цього є. Тільки треба, щоб студент хотів і займався цим. Що ж, у мене зараз запитання до Михайла, як до громадського активіста, і саме про це ми говорили, що кожен з нас повинен вносити і свою лепту у реформу, зокрема, і освіти. І багато йшлося про наповнення зміст самої освіти, а тепер треба поговорити і про ті умови, які ми можемо створити. Ви, напевно, зможете говорити саме про школярів, зокрема, і свого району. Що робиться для того, аби ці діти в комфортних умовах отримували якісні знання? Ви знаєте, вже десятки років школи практично всі є на самофінансуванні батьків. Як не прикро це визнавати, але так воно є. Це і правда. Гірка правда, але правда. І застаріла матеріальна база. Не поновлюються шкільні класи, фізичні класи, класи біології. Так само практично багато шкіл, як прикро, ще є на пічковому опаленні. І от коли приходить зима,
практично холодно в класах. І для того треба покращувати умови навчання. Умови для того, щоб викладач, вчитель міг донести учням свій дух і це, що він хоче до них донести. Розумієте, і для того ми реалізовуємо мікропроекти, такі, щоб по заміні вікон, по заміні опалення, щоб встановлювати центральне опалення. Для того, щоб можна було добре і гарно вчитися в школах. За рахунок чого тоді це відбувається? Ці мікропроекти, це громада, громадські активісти, знову ж таки, небайдужі люди працюють в цьому напрямку. Так, свого часу в обласній раді придумали конкурс мікропроектів обласних. І якщо раніше вся натуга клалася на батьків, то тепер можна залучати обласні кошти. Обласні кошти, кошти місцевого бюджету. І якщо батьки могли скинутися на 2 тисячі гривень чи 3 тисячі, то на ті кошти можна притягнути багато більше ресурсів і реалізувати більший об'єм роботи. Зрозуміло. Обов'язкова частка громади, а дофінансування йде з району і з області. Це дуже хороше, це є дуже велика і клопітка праця, але це потрібно робити, тому що це полегшує для населення. Знову ж таки, це стимулює людей до того, щоб вони були активними, ні? Звичайно, якщо, розумієте, якщо взяти поміняти 2 вікна, це вже є перспектива поміняти і остальних 10. Якщо поміняли усі вікна, це вже перспектива зробити, покращити це саме пічкове опалення, поміняти на центральне опалення. І так помаленьку і дійдемо до фасаду. Обов'язково. Пане Романе, скажіть, будь ласка, справді мусимо в паралельних, напевно, таких напрямках зараз розмовляти і про справді зміст цієї освіти. Що, на вашу думку, сьогодні є таким, я не знаю, каменем спотикання, що не дає рухатися якості освіти в хорошому, в правильному напрямку? У нас є ціла низка проблем, які необхідно вирішити. Тут колега добре сказав про те, що умови необхідні для навчання. Тому що є школи, які в тяжкому матеріальному стані, волонтери наші різні допомагають цьому, але це повинні бути державні програми. І ті мікропроекти, про які було згадано, дуже важливі. Натомість дуже першорядне значення – має наповнення навчального процесу програмами, підручниками і так далі. Це без цього ми не обійдемося. І на превеликий жаль, мушу констатувати, що наші підручники і програми є страшно переобтяжені. Переобтяжені матеріалом, фактичним матеріалом. Переобтяжені знаннями, які, можливо, і не потрібні є. Тобто йде зараз дискусія між двома системами. Перша – стара німецька, так звана радянська система, тобто універсальна система. І друга – система англосаксонська, система профільного навчання. Тобто це є велика дискусія зараз йде. Я думаю, що англо-американська система буде запроваджена, в Європі вже тотально майже запроваджена всюди. І наші вчителі повинні активно включитися в розробку програм, планів і так далі навчання. Чому так? В нас так склалося, що пишуть академіки, підручники для школи. А це, на мій погляд, є не добре. Мусить бути авторський колектив – вчитель і науковець. Один забезпечує сприйняття, знає, що учні можуть сприйняти і так далі, знає, а другий знає глибоко фактографічні матеріали і так далі, і так далі. Це є дуже важливе питання, яке в цілій Європі вирішується. Наступне питання – це є, я вважаю, дуже серйозне – це є знання мов. Я не знаю, чому у нас 10 років дитина вчить в школі іноземну мову, приходить до університету і вона не може слухати лекції англійською мовою. Так, це є дуже серйозна проблема, над якою треба попрацювати. І таких ділянок є дуже-дуже багато. Але я вам скажу, наші вчителі – це є подвижники великі, тому що вони працюють в таких умовах, яких західноєвропейські, американські вчителі, і за таку оплату, що тяжко їм сказати це. І наш уряд обіцяв ніби підвищити зарплату, а в результаті вийшло, що люди отримують менше. Тобто зарплату підвищили, індексацію відмінили. Так не можна робити. Це однозначно. Так, підказують, що нам знову телефонують, слухаємо нашого глядача. Алло, добрий вечір. Алло,
Так, будь ласка. Коментарі, запитання. Ну, щоб покращити освіту в Україні, в першу чергу, потрібно покращити матеріально-технічний стан нашої освіти. Адже ми працюємо на застарілому обладнанні, здебільшого працюємо. А Європа, Америка і так далі, вони працюють на ультрасучасному. І наші всі дослідження, вони переважно, так скажемо, європейцями читаються і не особливо сприймаються. Ну, а взагалі, на загал, я так міркую, що потрібно в освіті реформувати в першу чергу, зменшити кількість вищих навчальних закладів, зменшити кількість студентів, які в них навчаються, тобто зробити вибірку і вчити кращих з кращих. Здебільшого дати на загал дати всім середню освіту, а вищу освіту мають здобувати краще. І в першу чергу, що потрібно реформувати, це корупцію. Тобто боротися з корупцією. Кожен викладач, який приходить, кожний декан, замдекана, ректор, проректор, всі сидять на хабарях. Як би студенту помогти, як би студенту щось там, якісь питання вирішити. Адже за 3,5 тисячі гривень чи за 4, яка є середня заробітна плата... Дуже дякуємо. Я дуже перепрошую, у нас залишається буквально 2 хвилини до завершення програми. Я хочу дати можливість так вам відповісти. Даному колезі. Зовсім коротко, якщо можна. Але річ в тім, що я одна вам скажу. Що, на превеликий жаль, ми зараз готуємо фахівців для іноземних держав. Наші колеги були в Кембриджі і запитали, яка мова є робоча в лабораторії у вас, професора. Вони кажуть, російська і українська. Ну, це вже щось говорить. А всі інші тези є правильні, ну, за винятку, можливо, я б сказав, тотальної корупції. Прояви, безумовно, є, але я би не сказав, що це є аж дуже таке тотальне явище. Наприклад, на нашому юридичному факультеті всі іспити проводяться на комп'ютері в системі онлайн. І так далі. Тобто, теж можна дискутувати. Що ж, але ми сьогодні з іншого приводу зустрілися, і в нас ще є буквально 2 хвилини. Михайло, хочу поговорити про таку ще проблему, яка, в принципі, сьогодні загрожує знищенню селу. Це демографічна ситуація. І зрозуміло, що якщо, до прикладу, до тієї чи іншої школи немає під'їзду, то в цьому селі, чи взагалі можливості вчитися у школі, в цьому селі не залишиться молода сім'я, вона буде тікати. Звідти. Як залишити людей жити на своїй землі? Чи є у вас тут своє бачення? Це дуже велика проблема, тому що ми, як бачимо, от, якщо взяти великі міста і містечка, села біля них розвиваються, а віддалені села, вони помаленьку починають замирати. І якщо, ну, в зв'язку з тим, що немає роботи на місці, в зв'язку з тим, що немає того самого добирання, і якщо з села ще забрати школу, це, ну, село за декілька років вимре. Ну, виїдуть, а старі полишаються. І для того, щоб зберегти село, ну, не потрібно закривати шкіл. Якщо вона є середня, якщо вона є там першого, третього чи другого ступеня, хай вона залишається, але лишити її першого ступеня, щоб був якийсь садочок, щоб батьки могли залишити своїх дітей і вже добиратися на роботу. Ну, не потрібно в селах закривати шкіл, а наоборот, їх підтримувати і робити, якщо немає там садочка, зробити садочок, щоб можна було. А це робити можливо. Можливо. Головне тільки захотіти це. Так. Що ж, буквально по репліці ви маєте можливість привітати, ну, освітян. Я би сьогодні хочу привітати всіх своїх колег, починаючи від тих, скажімо так, подвижників, які в сільських школах працюють, які несуть знання, які здобувають перемоги на олімпіадах, і міських вчителів, і своїх колег-викладачів вищих навчальних закладів. Сподіваюся, що наша праця не буде намарною, і Україна стане, та вона і є, в принципі, однією з найкращих держав, де є система освіти дуже добре. Все ж, дякую, Михайло. Я хочу вам побажати вашій нелегкій праці терпіння, наснаги, і ваші зернятка, які ви вкладаєте в своїх учнів, принесуть плоти патріотизму нашій нації і принесуть успіх нашій країні. А ми вам допоможемо, справді. Так, дякую вам, дякую глядачам, що цей вечір провели разом з нами. На все добре і побачимося з вами вже завтра. Дякую.
150 років від дня народження великого митрополита. Послухайте вибрані роздуми владики Андрея на щодень. Із пастирського послання митрополита Андрея поклик до покаяння. Без сумніву, дбайте, наприклад, про здоров'я. Тому правильно запитаю вас, чи часом, бодай, не непокоїть вас питання, як справа стоїть зі здоров'ям душі, і як справа стоїть із тим, що буде по смерті. Чи ж варта, чи ж можна бути на ту справу таким байдужим, щоб ніколи не запитати, а що далі? Що там за тими дверима, за тою заслоною? Рік по році минає і вже минуло, може багато літ, а перед вами, може, й року нема. Чи ж не пора й у цій справі лад зробити? Болить мене серце й тому, що боюсь, чи цього року нема більше поміж вами таких нещасних людей, що тяжко зрішили, а ще не двигнулися з упадку та не очистили душі щирим жалем і доброю сповіддю. Нехай Всевишній Бог змилосердиться над тими, що почують це моє слово, послання, і наді мною недостойним проповідником Євангелія. Кожний рік – це дар Божий, казав митрополит. У 2015 році відзначаємо 150-річчя від дня народження Андрея Шептицького. Ми – військові журналісти. Працюємо в епіцентрі збройних конфліктів для того, щоб ви знали правду. Першими дізнавались про наші перемоги та поразки ворога. Цивільні та військові експерти проаналізують найактуальніші події гібридної війни. Блокпост з передових позицій. Ми розповімо вам про усі потреби наших захисників. Інтерактивне опитування щопрограми, прямі дзвінки у студію, листування у соцмережах. Нас цікавить ваша думка. Блокпост. Щопонеділка о 17:30 у прямому ефірі на ТРК Львів. Політика всюди. В роботі, в розмові. У справах і в думках. Чорні. Білі. Праві. Ліві. За. Проти. Об'єднуємось. Що більше знаємо, тим важче нами маніпулювати. Щоп'ятниці розгортається політична шахівниця. Ми аналізуємо, ви знаєте. Таке може статися тільки у казках. Для дорослих і малечі – повчальні, веселі та пізнавальні казки з торбинки для хлопчиків і дівчаток. Щобудня на ТРК Львів. Історія залізничного транспорту налічує майже 500 років. Багато залізничних ліній прокладено повз мальовничі пейзажі. Про захоплюючі та дуже цікаві, комфортабельні та унікальні маршрути потягом у телесеріалі «Залізничні пригоди». Мандруйте разом з ТРК Львів. Ті, що залишалися за кадром, наважились заговорити. Не пропусти спільний проект Львівської газети та телестудії ГалТБ. ТІВІ Шпальта. Дивись на ТРК Львів щосуботи о 10:30 та в повторі щосереди об 11:15. Один дядько, він сказав так: я готовий потерпіти, але я хочу, щоб потерпіли там наверху. А друга річ, щоб мені пояснили, що відбувається в країні. Я хочу запитатись, хто за це буде відповідати. Нам всім треба переставати бути чиновниками на своїх місцях чи політиками, а ставати громадянами. Ще рік тому назад ми такими не були. Досить оцих розмов. Давайте ми будуємо свою державу. Про це та багато іншого у програмі «На часі». Вітаю вас. Програма «На часі». Субота, 17:00. Старовинний будинок у центрі Жовкви.